heart. Clouding wolf, you make me hell of the moon. Girl, you're a fire station, this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Новенька! Піднести книжки, бейбі? Мене звати не бейбі, я Еббі. О, не можу повірити, що ми знову у школі. Люблю початок року, таємничість і перечуття. Я певна, цей рік буде шокуючим. Чому вони такі маленькі? Це ті самі минулорічні так, шапки. Так, але в мене ще купа нового вбрання на цілий рік. Плюс косметика, взуття, сумочки в тон взуття. Книжки, шкільне приладдя. Якщо влізе. Допомогти. А, ти сильний. Ой, це знову пліткарка-привид. Новенька осипає морозивом Хіта Бьорнса. Цікаво, хто вона? Хто має час на новеньких? Так. Ей, я була новенькою. О, я вмираю дізнатися, хто вестиме кусологію. Хто-небудь бачив лагуну? Ти права, Гуліє. Вона, напевно, з Гілом. Вони все літо не бачились. Я наважився записати вас на усі просунуті математичні класи. Ах, ні. Я знаю, у вас усе вийде. Гей, Тореляй, як прийшли літні канікули? О, так. У тебе ж їх не було. Ти провела увесь час у математичному таборі. То це ви підробили облік балів і послали нас туди? Так, тобі й треба. Ти хотіла знищити нашу групу уперлідерок. А я не здамся. Крім того, я нічого не вивчила в тому тупому таборі. Корінь із 568. 23,832. Гей! Лагуно, що сталося? Гіл, його батьки так розізлились. Його перевели в іншу школу. Лагуно! Привіт, Джексоне. О, привіт, Френкі. Ти не був на вечірці Клео? Так, я мав прийти, але я... дещо змінилось. Гей, новенька, моє місце. Не встану. Ти хоч знаєш, хто я? Хижа дівка із жорстким язиком. Усі сіли на свої місця. Відкрийте підручник на першій сторінці. Гей! Клодін була права щодо новеньких. Хочеш гратись, то пограємось. Так, ви твоє, до директора, негайно! Це неймовірно, у мене ніколи не було проблем, ти не хвилюйся. Ти перша кинула у мене сніжкою, директорка приб'є тебе за це. Я не кидала, це якесь непорозуміння. Я прекрасно розумію, хочеш війни з Еббі, буде війна.